До школярів з кулеметами прийшли напередодні поліцейські Хмельницького. До Дня ЗСУ правоохоронці вирішили показати дітям зброю, яку використовують в зоні АТО. Продемонстрували також пістолети, тепловізори, засоби захисту, а ще навчили відрізняти автомат Калашникова від сучасної української гвинтівки. І розповіли, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Лише теорію не минулося, учні приміряли бронежилети та каски, а також спробували самостійно розібрати та зібрати автомат. Мене навчили, як правильно розбирати пістолет Макарова. Ну, там зняти запобіжник, одягали на голову шлем і бронежилет. Я просто не уявляю, як вони його можуть носити протягом 12 годин. Наша мета сьогодні була показати дітям, що зброя – це не іграшка, а це засіб, яким потрібно захищатися, захищати державу від ворога. Разом з цим ми дітей хочемо навчити, як реагувати під час виявлення небезпечних речовин, вибухівки.